Міністерство освіти і науки України в партнерстві із швейцарсько-українським проектом «Decide» – децентралізація для розвитку демократичної освіти – організовує громадське обговорення профільної реформи старшої школи та особливостей її впровадження у Хмельницькій області. Згідно реформи, з 2027 року десятикласники зможуть обирати між двома напрямками навчання – це академічним і профільним. Професійним. Отож, про це і не тільки. Далі, які нові можливості відкриваються для наших старшокласників, що означатиме ця реформа загалом для освіти України. Про це і не тільки. Далі, Валентина Полторак, менеджерка швейцарсько-українського проекту «Decide», заступниця голови громадської організації «Доку». Пані Валентино, доброго дня і слава Україні! Доброго дня! Отож, знаємо, що реформу почнуть випробовувати вже у 2025 році. Що саме вже будете намагатися впровадити цього разу? Я, ви знаєте, для початку хотіла би наголосити, що то не є нова реформа. Насправді це третій етап реформи, яка вже давно триває. Вона називається «Нова українська школа». Діти, які вчаться в межах цієї реформи, зараз вже дійшли до 7 класу. І в 27 році ці діти мають піти в 10 клас вже нової старшої профільної школи, академічного спрямування або професійного спрямування. Тобто або в академічний ліцей, після якого вони будуть вступати в університет, або в професійний коледж, після якого вони будуть, власне, виходити вже на ринок праці, тобто здобувати робітничу професію і шукати собі роботу на підприємствах України. Давайте тоді більш детальніше розповімо, що ж таке академічні ліцеї. Так, академічний ліцей – це відокремлений заклад загальної середньої освіти. Будуть відокремлені 10, 11 і 12 клас. Власне, додається не 12 клас, діти будуть визначати з профілем, з тим напрямом, в якому вони хотіли би далі розвиватися. На сьогоднішній день ще список профілів, він перебуває на етапі розробки. Ми знаємо лише отакі основні групи профілів. Це STEM, це мовно-літературний і соціально-гуманітарний напрям. Ідея взагалі академічного ліцею в тому, щоб діти могли обирати предмети. Тобто буде базове таке ядро предметів обов'язкових, як українська мова і література, історія України, англійська мова, інші предмети. Плюс будуть предмети за вибором. І їх кількість, вона буде збільшуватися в 11 класі і в 12 класі. Для чого це робиться? Для того, щоб дитина визначилася зі своєю майбутньою професією. Щоб вона змогла спробувати себе в різних напрямах, зрозуміти, до чого в неї є хист, натхнення і інтерес. Пані Валентино, давайте тоді більш детальніше поговоримо про ці три кластери, які станом на сьогодні відомі. От STEM, так, правильно. Розкажіть тоді, які будуть робитися наголоси саме в цьому кластері. Ну, власне, STEM, він об'єднує в собі хімію, біологію, фізику, робототехніку, дуже популярний напрямок, IT. Ну, це дуже сучасний напрям. Сьогодні надзвичайно багато дітей, підлітків цікавиться цим напрямком, і він, звичайно, буде в академічному ліцеї. Тобто, в межах цього кластеру профілів будуть готуватися діти, які далі будуть вступати на оці предмети. На хімію, на фізику, на математику і так далі. Мовно-літературний, відповідно, тут іде мова, література і так далі. Так, це фактично напрям, в межах якого діти будуть пробувати себе в різних професіях. Наприклад, в професії журналіста, філолога, ну і інших цікавих професій в цьому напрямку. Суспільно-гуманітарний. Суспільно-гуманітарний – це економісти, наприклад, ну, мабуть, юристи, маркетологи, дуже-дуже широке коло предметів, після яких можна буде вступати на ці спеціальності.
Тоді, власне, давайте так, по цих трьох кластерах аналогічно, які предмети, в принципі, які стали обов'язковими, ви вже розповіли, так? А от які стануть додатковими також, що буде менше годин викладатися? Ну, ви знаєте, я не хотіла би це коментувати тільки через те, що насправді зараз іде перший етап розробки змісту цих предметів. Багато з них буде інтегрованими, тобто, наприклад, біологія, хімія і фізика будуть вивчатися разом. Я впевнена, що фахівці, які займаються зараз пілотуванням, вони більш детально розкажуть. Наступного року, з 1 вересня 2025 року, Міністерство освіти буде пілотувати цей зміст в 125 школах. І далі будуть визначатися отакі підходи до організації освітнього процесу, до змісту, до кількості профілів в одному закладі, які будуть найбільш ефективними під час пілотування. Але що ми знаємо вже на сьогодні, це те, що кількість годин на вивчення різних предметів оцією варіативною складовою, тобто тих предметів, які можна буде обрати, та вона буде збільшуватись. От в 10 класі, наприклад, це буде 140 годин оцієї варіативної програми предметів за вибором. В 11 класі 315 годин, а в 12 класі це вже буде 420 годин. Тобто діти вже самостійно будуть обирати більшість предметів, яка їм цікава, і готуватися вже прицільно до вступу в заклади вищої освіти. Ну і це, власне, знаєте, також стосується питання репетиторства, тому що от академічні ліцеї, їх мета – це також дати дітям і підліткам можливість вивчати предмети поглиблено і не звертатися до послуг репетиторів. Ми всі знаємо, що в нас сьогодні в випускному класі діти більшу частину часу займаються з репетитором, щоб здати НМТ. Власне, це питання також вирішується оцією реформою. Ну, дійсно, Міністерство освіти і науки України зазначило вже, що для учнів і учениць 10-12 класів обов'язковим буде все, що пов'язано з українською мовою, українською літературою, історією України, англійською мовою, математикою, фізичною культурою і, власне, захистом України також новим предметом, в принципі, в освіті нашій. Так, абсолютно вірно. Mm-hmm. Ну, а інша частина предметів достатньо велика, вона буде покриватися за рахунок оцих предметів вибіркових, предметів за вибором. Mm-hmm. Власне, якщо говорити про академічні ліцеї, та де, на базі яких зараз навчальних закладів вони будуть створені? Вони створюються на базі закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл. Сьогодні триває процес моделювання мережі. Експертна група проєкту «Дісайт» також долучена дуже інтенсивно до цього процесу. Він відбувається таким чином. Громади на запит областей подають свої мережі. Далі область в консультації з громадами цю мережу обговорює і, власне, визначає, де ж будуть академічні ліцеї. І далі подає ці мережі Міністерство освіти і науки, вони наносяться на таку ГІС-мапу, інтерактивну мапу, де уряд України вже конкретно бачить, от, власне, де розташовані академічні ліцеї. Тут також враховується ще і відстань підвезення, вона не може бути більше за 30 кілометрів. Переважно це 10-15 кілометрів, особливо в сільській місцевості. Ми всі розуміємо, що стан доріг такий, що цю відстань діти можуть долати набагато довше, ніж 30 кілометрів у місті. Враховується дуже багато факторів. Насправді є і заклади, де треба буде будувати гуртожитки, але їх, відповідно до тих даних, що ми сьогодні бачимо, не більше 5%, навіть буде набагато менше. Це більше стосується гірських територій. Ну, дійсно, я якраз хотіла поставити наступне питання. Якщо в містах, в принципі, більш-менш ситуація нормальна, з добиранням проблем не буде, то якраз таки у селах, у селищах і так далі можуть виникнути проблеми. В
принципі, зараз також розраховується про те, що ви вже сказали, не більше 10-15 кілометрів, так? До 30, скажімо так, кілометрів. Щодо довезення аналогічно, чи, власне, тому що зараз, навіть на даний момент, в тих школах, які зараз функціонують, є також проблеми з довезенням на шкільних автобусах, тому що ряд цих автобусів були передані для захисників наших на фронт. Чи вирішуються зараз якісь питання у цьому напрямку для того, аби все ж таки зорганізовано підвозити тих чи інших дітей до того чи іншого академічного ліцею? Ну, власне, зрозуміло, що якщо ми не будуємо гуртожитки, то ми тоді ремонтуємо дороги і закуповуємо шкільні автобуси. Ми сьогодні дуже багато бачимо в новинах, що уряд виділив субвенцію на шкільні автобуси. Вони закуповуються, передаються в громади, але зрозуміло, що цього обсягу недостатньо. І, власне, ця підтримка від уряду, вона має тривати аж до самого 27-го року і надалі. І в межах субвенції має бути повністю забезпечений весь автопарк шкільних автобусів, які і будуть забезпечувати це підвезення, особливо в сільських і селищних територіальних громадах. Пані Валентино, а от питання взагалі щодо того, хто і як буде формувати профіль в академічних ліцеях, загалом і як цей процес буде відбуватися, чи можливо він вже відбувається? Ну, ви знаєте, ми в проєкті допомагаємо уряду розробити стратегію цієї реформи. Це стратегія на 10 років, до 33-го року. Ну, тому що реформи в освіті, вони не можуть бути короткотерміновими, не можуть бути здійснені за один або два роки. Ми перші результати побачимо за 10 років. Так от, в межах розробки цієї стратегії, окрім того, що ми проаналізували соціально-економічні передумови впровадження реформи, ми також організували експертні обговорення. Долучилося майже 400 експертів з різних сфер освіти. Загальної середньої освіти, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, тому що ця реформа надзвичайно комплексна. І от, власне кажучи, ці експерти в переважній більшості сьогодні і обговорюють, якими ж мають бути профілі. Ми очікуємо, що до середини наступного року у уряду вже буде комплексне бачення, які ж профілі будуть, чи буде багатопрофільним ліцей, чи в ньому має бути тільки один профіль. Я думаю, що буде і так, і так. Тобто якісь ліцеї, вони будуть спеціалізуватись, наприклад, на STEM напряму, та, а якісь вони будуть багатопрофільні і давати дуже широке поле для вибору. Але сьогодні от фінальної точки зору, фінальної концепції немає, вона ще в процесі розробки. Це безпосередньо зараз іде робота з громадами на місцях, з побажаннями безпосередньо самих містян. Ну, якраз питання профілів, його все ж таки обговорює експертне коло, а громади, вони визначаються, де ж будуть академічні ліцеї, з ними йде обговорення щодо фінансування, хто має що фінансувати, питання підвезення, знову ж таки, шкільного автопарку, будівництва нової інфраструктури, все це обговорюється з громадами. Пані Валентино, і знову ж таки, звертаючись до демографічної ситуації, яка катастрофічно впала, багато хто виїхало у зв'язку з війною, менша народжуваність і так далі, чи якісь обмеження по кількості учнів в тому чи іншому ліцеї? Ви знаєте, насправді ситуація в різних областях України кардинально різниться. В межах розробки стратегії ми з Інститутом демографії Національної академії наук України робили демографічний прогноз. Я вам можу навести такі дані. От минулого року, дуже часто, до речі, ці дані наводить Міністерство освіти і науки, у нас в Україні народилося 90 тисяч дітей замість 320. Демографічна ситуація дійсно дуже складна, дуже важка. Ми розуміємо, що багато дітей народжується за кордоном. Ми, звичайно, щиро сподіваємося на те, що українці будуть повертатися в свої домівки, в свої громади, але маємо бути реалістами. От демографічна ситуація дійсно в багатьох регіонах України, особливо тих, які межують з лінією бойових дій, які межують з Росією, Білоруссю, країнами-агресорами, вона надзвичайно складна. Але
При затвердженні мережі ліцеїв Кабінетом міністрів будуть формуватися виключення. І ці виключення, вони якраз будуть стосуватися кількості дітей в ліцеях, якраз для оцих територій. Зрозуміло. Ну, а якщо все ж таки учень обрав після 9 класу заклад профтехосвіти, чи буде щось із реформи реалізовано також там? Реформа професійно-технічної освіти в нас триває вже не один рік. Там також формується мережа. Ця мережа, вона враховується при моделюванні мережі старшої профільної школи, тому що у уряду є таке бачення, що 50% дітей має обирати академічні ліцеї, ну так би хотілося б уряду, і 50% дітей має обирати для себе робітничі професії і вступати в професійні коледжі. Ну, власне, професійні коледжі – це мають бути заклади з зовсім новою інфраструктурою, обладнанням. Вони мають виглядати сучасно і дійсно привабливо. Ну, ви знаєте, в Україні на сьогоднішній день майже 650 закладів професійно-технічної освіти. Є також заклади фахової передвищої освіти. Велика частина з них є надзвичайно сучасними. Але от у нас в суспільстві, як і в багатьох, до речі, інших країнах, є стереотипи щодо робітничих професій та і вступу в профтех. Вважається, що якщо в тебе дуже низькі академічні результати, ти тоді йдеш в профтех. Але насправді ми ж розуміємо, що сьогодні у нас юристи, економісти, маркетологи дуже часто отримують заробітну плату, яка в рази нижче, ніж у представників робітничих професій. Слюсарів, сантехніків, будівельників, операторів високоточного обладнання, в яких зарплата сьогодні сягає 50-60 тисяч гривень і вище. Дійсно, зараз, якщо проаналізувати, в принципі, ринок праці і потреби, які станом на сьогодні є, то якраз таки робітничі професії посідають перше місце. І загалом, власне, на це також варто звертати увагу. І аналогічно по заробітній платі, по її рівню. Як щодо освітянської спільноти, як вони реагують загалом на цю реформу? Ми провели соціологічне дослідження, ми були замовниками цього соціологічного дослідження разом з Міністерством освіти і науки. Це дослідження проводив Київський міжнародний інститут соціології. І ми опитували різні категорії, залучені до цієї реформи щодо її сприйняття. Це такий був базовий зріз, тобто ніякої масштабної комунікації на тому етапі уряд ще не проводив. І ми, в принципі, бачимо, що є достатньо висока підтримка у лідерів громад, органів місцевого самоврядування, у директорів шкіл, тобто це десь орієнтовно від 60 до 80% в різних областях. Звичайно, діти підтримують, вони хочуть навчатися в сучасних школах і готові їздити для цього навіть 30 кілометрів щодня, хочуть навчатися разом зі своїми однолітками в класах по 20-30 дітей. Тобто мати таке більш широке коло спілкування, звичайно, обирати собі предмети відповідно до своїх інтересів. Батьки дещо скептично ставляться до цієї реформи, особливо в сільських і селищних територіях, особливо в областях, які межують з лінією бойових дій. Там відсоток підтримки досягає десь 60%, 40% батьків вважають, що ця реформа не на часі. Освітня спільнота розділилася, але ідеї реформи підтримують понад 70% освітян, вчителів. А от питання вибору предметів підтримує дещо менше учителів, 60%. Мабуть, тому що все ж таки вони як фахівці ще не розуміють, яким чином от, власне, викладати ці предмети. Тому що в Україні дуже незначний досвід викладання інтегрованих предметів. І тут треба буде змінювати саму концепцію, перенавчати вчителів. Тут попереду ще велика робота, це, звичайно, це великі зміни. І от освітня спільнота, розуміючи, що нема альтернативи цій реформі, деякі питання підтримує, деякі аспекти цієї реформи дещо менше. Але я впевнена, що попереду велика робота уряду –
і всі ці питання вони мають бути зняті. Знову ж таки, це і робота вчителів аналогічно досить таки велика, навіть над тим, над самим собою, так? Тому що якщо ми говоримо про поглиблене вивчення того чи іншого предмету, це нові підручники, це і нова програма. Чи є зараз, чи наскільки активно зараз тривають роботи саме в тому, аби забезпечити тих чи інших учнів і новими підручниками, і новими програмами, і так далі? Ну, власне, сьогодні триває робота над змістом. Цей зміст пілотується в цих перших 25 пілотних школах. Наступного року 125 шкіл відпілотують цей зміст. Так, ця робота ведеться. Ну, і відповідно, вже до відпілотованого змісту будуть розроблені програми перенавчання, підвищення кваліфікації вчителів. Пані Валентино, взагалом у зв'язку з війною, наскільки от вона змінила чи не прискорила, а навпаки уповільнила от саме реформу освіти? Ну, ми всі розуміємо, в яких умовах ми живемо і працюємо. Звичайно, війна уповільнює будь-яку реформу, взагалі ставить під питання її доцільність. Саме тому ми з урядами проводили дослідження громадської думки для того, щоб тримати цей зв'язок з суспільством, запитати громадян України, чи це потрібно, чи ні. Ну і власне те, що ми зараз бачимо, ми бачимо, що підтримка є, і багато хто хоче змін, переважна більшість. Справа в тому, що ця реформа, вона на часі. І такі зміни в багатьох країнах Європи, вони відбулися 20-30 років тому. Багатьох тривають зараз, але освітні реформи, вони мають бути, тому що ми сьогодні ми готуємо дітей до життя в суспільстві майбутнього. Ви бачите, якими темпами сьогодні розвивається робототехніка, штучний інтелект. І ми маємо готувати до цього тих дітей, які сьогодні вчаться в школі. Тобто ця реформа не має інших альтернатив. Але, звичайно, через війну нам надзвичайно складно її впроваджувати. Проте ми, українці, ми не боїмося складнощів. І я впевнена, що перемога на усіх фронтах обов'язково буде за нами. Щодо безпеки аналогічно учнів, власне, питання, яке є актуальним вже понад 2,5 роки, так, повномасштабне вторгнення Російської Федерації, воно триває, аналогічно і укриття, і альтернативні джерела електрики і так далі, електроенергії, також це все має бути забезпечено. Так, абсолютно. Сьогодні ми маємо готуватися до достатньо важких умов, і переважна більшість громад, з якими я спілкуюся на професійній ниві, це вже роблять, робили це минулого року. Дуже багато укриттів в країні відремонтовані, але зрозуміло, що потреба надзвичайно висока. Сьогодні у уряду є програма «Школа офлайн», тому що нема альтернативи очному навчанню. Онлайн-навчання, на жаль, не для всіх дітей підходить і не забезпечує ту якість, яку ми всі хотіли би, немає соціалізації. Тому, звичайно, треба будувати, ремонтувати укриття. Уряд спрямовує на це кошти. Також величезна кількість міжнародних донорів вкладає це свої ресурси. Зокрема, в проєкті «Десайт» ми також маємо таку програму. Створюємо в укриттях справжні освітні центри і підземні школи. Маємо жити в таких умовах. Пані Валентино, і загалом, які структури залучені до втілення цієї реформи? В цілому на сьогоднішній день до втілення цієї реформи залучені школи в першу чергу, тому що вони будуть і втілювати цей новий зміст, вони будуть власне тими творцями, які створюватимуть старшу профільну школу. Також органи місцевого самоврядування територіальних громад, обласні ради, обласні військові адміністрації, Міністерство освіти і науки, Комітет з питань освіти, науки, інновацій, але також і Міністерство розвитку громад і територій, яке опікується територіальними громадами, інфраструктурою, і також Комітет з організації державної влади, місцевого самоврядування, регіональної політики і містобудування, така довга назва, але в цілому консультації з цими двома комітетами ведуться в Верховній Раді. Окрім того, з усіма депутатами, з широким колом зацікавлених осіб, ну і, звичайно, основною рушійною силою тут будуть
Тут буде громадянське суспільство, батьки, дідусі, бабусі, які, власне, мають підтримувати цю реформу, тому що без підтримки суспільства жодна реформа не може бути впроваджена. Пані Валентино, ви вже, в принципі, сказали про те, що зараз йде тісний діалог з громадами безпосередньо на місцях. Незабаром, зокрема, і у Хмельницькому відбудуться подібні обговорення. Основна тематика для цих обговорень, які саме теми будуть підніматися? Наразі на громадському обговоренні знаходиться новий закон, новий проєкт закону України, який регламентує критерії моделювання мережі старшої профільної школи, тобто скільки дітей буде в академічних ліцеях, яка має бути територія підвезення, ну і, власне, багато інших питань, які в першу чергу стосуються органів місцевого самоврядування, територіальних громад, як засновників цих академічних ліцеїв, тобто власників. І ці громадські обговорення, на них запрошуються голови територіальних громад, керівники відділів освіти територіальних громад і очільники закладів професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, тому що, як ви слушно зазначили, то є єдина мережа. Ну і з ними, власне, обговорюються оці питання кількості дітей. І уряд відповідає на ті питання, які озвучують лідери цих інституцій. Загалом, про підсумки щодо даного обговорення. Що після даних обговорень має бути безпосередньо в уряді для подальшого впровадження цієї реформи? В першу чергу на цих громадських обговореннях обговорюється вже змодельована мережа. Вона по Хмельницькій області вже має такий проєкт, є проєктна мережа. І цю мережу ми і будемо обговорювати, будемо дивитися на мережу в кожній громаді, обговорювати можливі виключення. Це все буде враховано в постанові уряду і в новому законодавстві. І також буде відображено в самій стратегії. Тому що позиція громад тут на сьогоднішній день є ключовою. Власне, ви розказали про те, що вже розповіли про те, що кого запрошуєте на дані слухання, так? А чи представників інших громадських організацій, до прикладу, чи місцевого населення, які також би бажали доєднатися до обговорення цієї реформи, також будете чекати? Ну, власне, представники громадськості поки не запрошуються на цьому етапі, але коли стратегія буде дописана і мережа буде сформована, це буде широка комунікація, вона вже, власне, почалася на рівні уряду, вже транслюються ролики по телебаченню, сподіваюся, на вашому каналі так само, де пояснюється суть цієї реформи. Ну і, власне, органи місцевого самоврядування, це вже їх завдання прокомунікувати цю нову мережу з громадськістю, обов'язково з усіма громадськими організаціями, особливо батьківськими. Пані Валентино, завжди, знаєте, хочеться бачити якусь хорошу фінішну картинку. Що у підсумку очікуєте безпосередньо впровадження цієї реформи, прогнози на успішність цієї реформи? Отак. Ну, я, власне, як і вся освітня експертна спільнота, очікую, що в 27-му році діти підуть в сучасну, оновлену, старшу профільну школу і дійсно зможуть реалізувати свої таланти, обрати те, що їм до вподоби, і бути щасливими в своїй професії. І нам всім дуже хотілося б, щоб вони залишалися працювати в Україні, в своїх громадах, в своїх областях. Наскільки ця реформа наблизить нас до європейських стандартів? Ми говоримо часто за євроінтеграцію нашої країни, власне. І от саме оця реформа Міністерства освіти і науки України, наскільки вона наблизить нашу вітчизняну освіту до європейських і світових, можливо, тенденцій? Ну, як я вже зазначила, старша профільна школа, вона існує в переважній більшості країн. Всі ці країни навчаються за 12-річним циклом освіти. Є три виключення. Це Білорусь, Росія і Казахстан. Ми, звичайно, орієнтуємося на передові країни, країни Євросоюзу, і це, звичайно, наблизить нас до їх систем освіти. Але я одразу хочу зазначити, що Україна має тисятирічну історію освіти. І я не думаю, що ми тут можемо, знаєте, послуговуватись чиїмось досвідом, накладати чиїсь моделі освіти на себе. Ми тут, власне, будуємо свою власну систему. В нас дуже досвідчені фахівці,
прекрасні досвідчені педагогічні працівники і управлінці. Я впевнена, що українська система освіти, вона в першу чергу має відповідати нашим потребам і нашим інтересам. Ми щиро дякуємо вам, пані Валентино, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож, Валентина Полторак, менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Decide», заступниця голови громадської організації «Доку».